Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приладів 7 Вольт. І сьогодні у нас на огляді ОВП-метр від тайванського виробника Lutron, модель ORP-213. Привод оснащений виносним ОВП-електродом із довгим 3-метровим кабелем для зручності вимірювання, наприклад, у природних водоймах. Ви можете занурити електрод на різну глибину у воду, дотягнутися з берега тощо. В цього приводу є цікава особливість – це переворот цифр на екрані. Це зручно, якщо ви якось ось таким способом щось вимірюєте, ви перевертаєте цифри так, щоб для вас вони стояли прямо. ОВП-електрод в цьому приладі виконаний дуже якісно. В нього блискуча поверхня із інертного металу. Він комбінований, не гелевий, що важливо, всередині не в'язка рідина. В комплекті до електрода йде спеціальна наждачка для очистки та полірування його поверхні, якщо він забруднився при вимірюваннях. Якщо ви бачите, що покази нестабільні або довго встановлюються, електрод рекомендується обмити і відполірувати цією наждачкою. В приладу є фабрична калібровка. Він не передбачає калібрування користувачем, оскільки вимірює різниці потенціалів комбінованого електрода напряму. Привод завжди готовий до вимірювання. Для вимірювання необхідно просто занурити електрод у вимірювану воду та дочекатися стабілізації показів. Ось, наприклад, вода з-під крану. 147, 148. Чекаємо, поки покази стабілізуються, і це і буде наш результат вимірювання. ...172 мВ. В цілому можна сказати, що цей привод буде корисним тим, хто працює з природньою водою. Завдяки довгому кабелю електрода зручно міряти озеро, ставок, річку, рибне господарство тощо. Дякуємо вам за увагу. Якщо у вас залишились якісь питання, ви можете задати їх нашим менеджерам телефоном або електронною поштою, або залишити в коментарях під цим відео. До побачення!